атаки. Людмила Буймістер, народна депутатка позафракційна, з нами на зв'язку. Пані Людмило, вітаю, слава Україні. Героям слава, вітаю. Розкажіть, будь ласка, ситуацію у вас, яка ситуація за добу, яка ситуація за ніч? Я так розумію, що ви на обороні Київщини, тримаєте оборону в районі Київщини, Києва. Яка ситуація тут, там, тут? Саме так. Від Києва максимально, можливо, відсунули зараз російські війська, зусилля Збройних сил України. Але продовжується і посилюється, треба сказати, обстріли міста Києва, і артилерійські обстріли, і ракетні обстріли. І сьогодні ми чуємо навіть протягом дня, не в комендантську годину, не протягом ночі, прильоти ракетних снарядів вже в безпосередній близькості також до центру міста. Але треба зауважити, що зараз ми спостерігаємо, що місто починає прокидатися і повертатися до нормального життя, незважаючи на те, що часто лунають сирени, незважаючи на те, що часто чути постріли. Але починають відкриватися кафе, починають працювати знову барбершопи. Тобто люди в місті вже звикли жити в такому режимі. Бізнес, малий і середній бізнес, героїчно починає повертатися до роботи і продовжувати нормальне, ну, якщо це можна так назвати, нормальне життя. Але ситуація залишається напруженою, попри всі заяви, які лунали напередодні від представників російського міністерства оборони, що вони знижують якусь там активність в напрямку Києва. Війська, регулярні війська відходять, але ми розуміємо, що це виключно прикриття, прикриття для того, аби перегрупуватися і знову силами атакувати столицю. Але ракетні обстріли не закінчуються, на жаль. Пані Людмило, з чим ви пов'язуєте те, що коли російські війська відступають, а насправді фіксують дійсно, скажімо так, відступ до білоруського кордону саме цієї частини, яка була довкола Києва, біля ЧАЕС, війська теж потягнулися в бік білоруського кордону. З чим ви пов'язуєте те, що почастішили, як ви кажете, масовані обстріли там і артилерією, і ракетами? Вони що, вони вирішили, що вони не візьмуть Київ і почнуть його просто обстрілювати, чи як? По-перше, це вже перевірена тактика російської сторони. Вони, коли не можуть взяти міста силою, не можуть окупувати якісь міста, вони починають збільшувати обстріли для того, щоб нанести якомога більше шкоду українським містам. Але сьогодні я це оцінюю більше як таку піар-акцію, адже за результатами так званих перемовин російське міністерство оборони зробило відповідні заяви, і вони для годиці показують, що десь якесь відведення військ відбувається. Але я не вірю в те, що росіяни полишать столицю України. Я не вірю в те, що вони відступлять і не будуть продовжувати спроби наступу на Київ. Більше того, ми, я думаю, що будемо спостерігати активізацію диверсійних груп в столиці, адже ми все частіше чуємо і постріли на блокпостах, і все частіше стаються якісь сутички в місті, тому будуть просто використовуватися інші тактики. Що стосується інших міст, то тут росіяни використовують тактику випаленої землі, приблизно таку саму, як використовували у війні в Сирії або в першій та другій чеченській кампанії. Тобто зруйнувати вщент місто, зруйнувати вщент інфраструктуру для того, щоб, знаєте, за принципом так не дістанеться ти нікому. І в цьому, тим самим вони, по-перше, створюють величезну гуманітарну катастрофу в українських містах, а по-друге, навіть відступаючи для залякування місцевого населення, гвалтують жінок, залишають трупи наших співвітчизників, цивільних людей, навіть пішуючи їх на деревах. Це просто ті жахи, які вони роблять, уявити здоровому глузду просто неможливо. І мене всі запитують, ну так невже це можливо, що саме так поводять себе військові? Так, на превеликий жаль, саме так вони себе поводять. Саме така тактика у росіян, аби вплинути, аби якось підірвати наш бойовий дух, підірвати віру в нашу перемогу,
але вже абсолютно точно і остаточно можна констатувати, що у них з цим теж нічого не виходить. І тут виключно вся міжнародна спільнота просто має сьогодні об'єднатися навколо того, аби не дозволити продовжуватися гуманітарній катастрофі. Вся світова спільнота повинна сказати своє дуже гучне слово, допомогти Україні наступальною зброєю, для того, щоб ми не просто спостерігали, як російські війська відходять зі своїх позицій, а щоб ми їх могли доганяти аж до російського кордону, навіть не білоруського. І тільки таким чином в єдності з усім світом ми зможемо в цій війні не тільки одержати перемогу, а й захистити увесь цивілізований світ від цієї жахливої навали терористів, адже ніяк іншим чином їх назвати не можна. Це терористи і військові злочинці. По ним плаче трибунал, і він, я вірю, що дуже скоро відбудеться, і всі причетні до цих злочинів будуть покарані. Щодо Європи, пані Людмило, буквально перед тим, як ми почали з вами говорити, спілкуватися, то я озвучувала новину, що міністр оборони Великої Британії Бен Воллес заявив, що Україні буде відправлено більше летального озброєння та для протистояння російській агресії. Так що чекаємо це озброєння. Ви сказали про диверсійні групи, яких побільшало у столиці. За вашу інформацію, а взагалі, яке тут у них завдання? І якщо цих диверсійних груп буде більшати, то, власне, що вони тут в столиці будуть робити? На що вони спрямовані? В першу чергу диверсії спрямовані і стратегічні об'єкти на розташування збройних сил України, а також на проведення терористичних актів для залякування мирного населення. Це, знаєте, така методичка російської армії, коли вони захопити наші міста, вони починають діяти от таким чином. Тому зараз всі просто мають бути на чеку і дуже уважно спостерігати за будь-якими дивними проявами поведінки так званого місцевого населення. Адже ми спостерігаємо і майже щодня виловлюємо і передаємо українським спецслужбам людей, які не мають, наприклад, при собі документів або мають навіть нові українські паспорти, просто видані там мало не учора, які фотографують якісь важливі об'єкти, які нібито гуляючи по вулицях спостерігають за важливими стратегічними об'єктами. І всю цю інформацію треба збирати, звертати на них. Пані Людмило, так, чуєте нас, трішки зв'язок підводить нас сьогодні. Дякую, це була Людмила Буймістер, народна депутатка позафракційна. Говорили про оборону Києва, про те, які небезпеки очікують на Київ, навіть тоді, коли частина угрупування, принаймні так стверджують і наш генштаб, уже попрямувала до білоруського кордону, але вочевидь це можуть бути просто або перегрупування, або перекидання сил з Київщини на схід України.